Кто такие? Я вас не звал. Идите в Омск. Всем привет на каналі Тім Бабенко. Ми сьогодні використовуємо новий формат. Сьогодні ми зніматимемо відео про те, як бігають чемпіони. І ми їдемо до Данічева і Віки, але вони ще не знають, що ми збираємося знімати відео, так що подивимося, як вони на це відреагують. Минулого разу Стас не дуже хотів знімати відео. Ось вам коротка вставочка про нього. Давай на наступному тижні з тобою познімаємося. Ні, не хочу, реально. Чого? Мені як-то не зайшло. А так, в принципі, ми спробуємо сьогодні зняти годний контент, так що обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте свої лайки і бачите, я переодягнувся. Якщо хочете, щоб я навчив вас правильно одягатися недорого і добре, то пишіть про це дешево та сердито, то пишіть про це у коментарях. А ми поїхали. Я просто тут подумав, що в мене замало екранного часу, і я також хочу зніматися. Але мені кажуть, ти нічого не вмієш, я вмію краще, зато ти добре знімаєш. Що, цікаво? Що там? Ну, в багажнику. А. Ну, ти ж хотів більше екранного часу? Я хотів більше екранного часу. До речі, ось в наш багажник, можете подивитися, в нас тут стереосистема. Макарони, вода, тренувальні інвентар, до речі. Так. Стереосистема теж обов'язково до тренування, якщо ви ще не знали. Йоу! Всім привіт! Ви на каналі Тім Бабенко. І ми вже на місці. До речі, олди мають пам'ятати, де ми зараз знаходимося. На нашому старому каналі, де було дуже багато підписників і відео, було багато переглядів. І ми знімали відео звідси. Але його забанили так. І, може, ще хтось пам'ятає цю шину. О! Я на ній страждав, так. Та ми вже на місці. Данічева ще немає. Давайте його дістанемо, запитаємо, де він. Скільки нам його чекати? Да, стань, може, ближче, щоб було чутно. А там по обличчю не буде. Алло. Алло, привіт, Стас, ну що ви? Ну, я бігу. А Віка? Віка вже там. А Віка вже тут? Ну, да, должна быть. Ще нету? Та ні, Віка розповідає казки, її тут немає. Ну добре, давай, ми тоді тебе чекаємо. Через за скільки ти будеш? 24. Хорошо, давай тоді. Давай. Ну що, будемо їх чекати, давайте з'їмо їх прихід. Ту-ту-ту-ту-ту. Давай. Що ти роки, да? Та блін, я. Короче, забыла свои эти часы в зале. Сасик сейчас побежал за часами. Сейчас прибежит сюда. Эй. Конор Макгрегор, эй. Ты ирландский алкаш. Я выкликаю тебя на бій. И вот так. Телефон забери. Привет, Зірка. Здорово. Что, побежать? А что, мы одразу бежимо? У нього вже 3,5. І скільки ми будемо бігти? Два. А, більш детально. На початку нашому тренуванні пробіжимо кілометрів 5 на розминку. Ви можете зробити менше, просто хвилин 20 рівного бігу без прискорень. Погнали. Мене кинули.
До речі, тут просто багато людей бігають, і я переплутав їх і зняв інших. Коротше, Стас сказав, що він збирається бігти 10 кілометрів. Я виграв чемпіонат України, тому 10 кілометрів бігти немає. Бо перемагає не той, хто сильніше загалом, а той, хто краще виступить на змаганнях. Так що я його почекаю, і ми продовжимо знімати відео. Після цього біжимо прискорення. Ти! Да, ти! Ты еще не подписан на нас. Сделай приятное Сереге, подпишись. Судячи з усього, Рокі закінчив бігти свою десятку, але він ховається від нас ось там. Але ми все одно його спіймаємо і знімемо відео, тому що зараз будемо бігти прискорення. Я не знаю, скільки штук, він напевно, ну блін, він такий, що зараз 100 скаже. 100 прискорень по 100 метрів робимо, ще десятка. Ну зараз дізнаємося, скільки ми будемо бігти. Закінчили розминку, 10 кілометрів бігав зі Станіславом. І зараз, ну я не знаю, що він хоче, здається, прискорення. Ось, так що йдемо знімати, що вони роблять. 100 метрів, потім спокійно. Ну от, по дві полоси. На круг одно, да? На круг два, скажімо. На, ну, здесь ти біжиш, потім пробігаєш і там. Так, да, так. Да. Ну, да. Коротше, після того, як ви пробігли 4 кілометри, вам треба пробігти також прискорення. Прискорення робимо так. 2 хвилини біжимо на лайтику, 100 метрів прискорюємося. Потім знову 2 хвилини лайтик, прискорення. Таких 10 штук і будете сильні, як Станіслав. Після того, як ви зробили бігове тренування, обов'язково зробити розтяжку. Щоб робити розтяжку правильно, заходьте на відео, яке позначено тут вгорі. Це ще старе відео, але воно до сих пір актуальне. І підписуйтесь на наш канал. Йоу! Йопта! Подпишитесь на канал. Подпишитесь на канал этот Тимба Бенко и на Инстаграм Виктория Кикбокс. И тут отметь ее Инстаграм, еще ссылочку внизу оставь, да, наверняка и колокольчик. Нашли. Да, хорошо, все, давайте. Все, пока-пока. Подписывайтесь на наш канал, если вы можете сделать так. Йоу! Ось так ось, йопта! Якщо не можете, теж підписуйтесь. В мене вже такий треш-контент пішов, тому сподіваюся, вам сподобається відео. І спеціально для вас в мене є деякі рухи. Ми, в принципі, дознімали на сьогодні. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Сподіваюся, що вам зайшов такий формат. Якщо не зайшов, все одно підписуйтесь на наш канал. Ставте свої супер-пупер важливі лайки для нашого розвитку. І дивіться цікаві відео. Розвивайтеся. Дякую і до зустрічі. Ви хто такі? Я вас не звав. Ідіть в Омск. Що ти думаєш? Що ти думаєш з приводу таких тіктоків? Ну,
Мне кажется, он залетит в рекомендации. Я базарю на 95%. Что я думаю с приводу таких видео? Я нормально ставлюся. Ми знімаємо і добрий контент, якби такий, який корисний для людей, але він не завжди залітає, він не залітає в тренди. Тому ми вирішили знімати також трешаковий контент, будемо завойовувати YouTube таким способом. Підписуйтесь на наш канал.